Доброго здоров'ячка, хунту й хунтубери. Кілька подій майже одразу і всі надихаючі, такого не було давненько. ЗСУ підбили російський буксир, який віз людей та зброю на зміїний. Чули вже, ні? Військово-морські сили України заявили про завдання удару по буксиру Чорноморського флоту Росії Василій Бех, який транспортував на острів Зміїний БК, залізяча та свіжий корм для бичків. Навіть наявність на борту зенітно-ракетного комплексу Тор. Не завадила військово-морським силам України демілітаризувати російських загарбників, йдеться у повідомленні керівництва українських ВМС. Голова Одеської обласної військової адміністрації Максим Марченко підтвердив повідомлення про успішну ракетну атаку українських сил на російський корабель Васильбех. Чим саме було вражено буксир, особливо для мене, значення немає ніякого але. Наприкінці травня Міноборони України опублікувало у Фейсбуці відео, де йшлося про те, що Україна отримує пускові установки наземного базування та відповідну кількість протикорабельних ракет Гарпун від Данії, Великобританії та Нідерландів. Передавайте привітання команді крейсера Москва, написав Марченко у своєму телеграм-каналі. Цікавий нюанс ще в тому, що після історії з Москвою на всі свої більш-менш придатні для цього плавучі засоби. Росіянці встановлюють тор. Це така штука, яка має захистити від хуку з повітря. Як бачимо, не допомагає. Збудований на Астраханському заводі буксир, водотонажністю 1605 тонн знаходився у складі Чорноморського флоту Росії з 17-го року. 21-го року він отримав ім'я Рятувальник Василь Бех. Відсьогодні цей рятувальник приєднався до рятувального гуртку, в якому поки головував крейсер Москва. З тією Москвою, до речі, і досі Соловйова ніяк не заспокоїться. Справа в тому, що наші повідомили, що до Москви завітав гості Нептун. Російське міноборони незабаром підтвердило, що крейсер і справді відправи на підводну дуже секретну операцію, проте оголосило, що причиною загибелі корабля стала пожежа. Та подальша детонація боєзапасу. За їхніми словами, корабель отримав пошкодження корпусу і під час буксирування під час шторму втратив стійкість і затонув. Крейсер Москва, якщо хто забув, брав участь у спробі захоплення острова Зміїний на початку вторгнення. І саме цьому російському військовому кораблю українські моряки нецензурно запропонували забратися. Цей заклик став популярним в Україні мемом і перетворився згодом на поштову марку. Росія наполягає, що захопила Зміїний у перші ж дні, проте спокійно вони там себе не почувають, хоча й намагаються весь час туди всякого різного натягти. Тож виникає питання у чому стратегічно важливість Зміїного, окрім історичної цінності? До вторгнення Росії в Україну назва Змійного не була усіх на слуху. Це маленький кам'янистий острів площою 20,5 га, Приблизно за 35 кілометрів від найближчого узбережжя та за 140 кілометрів від Одеси. Але якщо Росіянія зможе закріпитися на острові, розмістити там засоби ППО, берегової оборони та крилаті ракети, вона зможе домінувати у північно-західній частині Чорного моря, це зрозуміло тепер будь-кому, хто, хоч трошки відслідковує події зараз. Незважаючи на втрату Москви та загрозу українських протикорабельних ракет, російські військові не заявляли про відмову від десантної операції на українському узбережжі, хоча про всяк випадок і відвели основну частину своїх іржавих галер подалі, на відстань, як вони вважають, недосяжну для наших засобів їх ураження, тож зміїний для них може бути плацдармом. Місцем розміщення будь-якої підтримки радіолокаційною базою. Острів розташований так, що засоби спостереження на ньому дозволяють контролювати повітряний та морський простір не лише навколо Одеської області, а й навіть на території сусідніх Молдови з Придністров'ям та Румунії. Втім, як ми бачимо, напрямок руху російським кораблям був вказаний правильно з самого початку. Втім, сьогоднішній удар протикорабельною ракетою Гарпун по російському судну проєкту 22870 Васильбех насправді не просто переналаштування його у підводне положення. Справа в тому, що після того, як було знищено ракетний кресер Москва, росіяни зрозуміли, що в Україні, як і раніше, у строю Нептун, але не знали, скільки у нього в наявності БК Р 360, розкинувши місками у переносному, а не прямому значенні слова, вони дійшли висновку, що Р 360 в Україні дефіцитні в невеликій кількості, тому вона їх може застосовувати або по дуже важливому об'єкту, такому як ракетний крейсер Москва, або у разі загрози висадки десанту з БДК. У цьому зв'язку заради безпеки окупанти відвели свої військові кораблі другого і третього рангу з імовірної зони поразки Нептуном, але абсолютно безстрашно почали використовувати кораблі четвертого рангу. Здійснюючи постачання на острів Зміїний особового складу техніки та БК. І справді витрачати дефіцитну Р 360 на катер чи буксир ніхто не стане, користуючись цією можливістю, рашисти змогли перекинути на острів Зміїний велику кількість техніки, облаштувати подібність до ешелонованого ППО і продовжували це робити до сьогодні, аж поки дві ракети гарпун не вразили Василя Беха. Дві ракети на судну водотонажністю водотоннажністю 1670 тонн, хоча гарпун ефективно застосовується проти кораблів водотонажністю до 5000 тонн. Тобто Україна продемонструвала не тільки те, що в неї зараз є достатньо ракет гарпун, щоб не економити, а й те, що вона не просто пошкоджуватиме російські надводні об'єкти, а й гарантовано їх відправлятиме за вказаним на поштовій марці напрямком. І ось тут виникає питання. А що ж тепер із постачанням вже звезеного угруповання росіянців на острові Зміїний? Адже чи то шхуни, чи то надувні човни, що вирушають туди, тепер відправлятиметься туди в один кінець незалежно від їх тонажу, так само, як і окупанти на Зміїному без постачання та забезпечення, переречені з часом на цілком передбачуваний результат в ізоляції чи організовуватимуть на зміїний рятувальну місію. Прорватися до приречених з водою і хлібом, ось і виникає питання, навіщо ЗСУ висаджувати десант на зміїни і здійснювати якусь операцію щодо повернення над ним контролю, якщо й так усе під контролем, причому рівень контролю найближчим часом зросте ще більше. Але про це вже пізніше. А от про що трохи не забувся. Тут всі страшенно розпережувалися, було, що Путін розхворівся дуже, і багато хто кинувся цьому радіти, так от будь-які розмови про жахливі хвороби Путіна вигадуються в тій гілці ФСБ, яка обзавелася активами в Європі і тепер страшенно страждає, ясна річ. Звичайно, у нього вікові проблеми, а над своїм здоров'ям він трамтить все життя з юності. Це вам не революціонер Сталін, який своєю люлькою зачадив весь Кремль. Це справжній голову стерх Ейдж. А ці бздури просто відволікають увагу, адже Антихристова зграя мріє, щоб він якнайскоріше сконав і тим самим забрав у могілу і їх гріхи. Але так не буде у тій чи іншій формі буде покарано усіх, аж до останнього селищного голови в Тюмені. За 22 роки у всіх у них було чимало шансів повернутися назад у люди. Але жоден не був використаний з доброї волі. Звідси відплата, кармічний закон об'єктивний та справедливий. Єдина хвороба, на яку по-справжньому страждає Путін, це ведмежа хвороба, і це сприяє нашій справі. Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат на перемогу, посилання у першому каменті. Зробіть репост. Звісно, підпишіться, тиснувши червону пімпочку, щоб стала сіренькою. Потім дзвоника, виберіть усі нагадування, не вішайте носа, і буде нам перемога.